Шості роковини Смоленської трагедії зранку у Варшаві пікетували посольство Російської Федерації. Кілька сотень людей вимагали, щоб Москва повернула докази в справі розслідування авіакатастрофи, зокрема уламки літака і самописці. Поминальні ж церемонії за жертвами трагедії пройшли по всій країні. Подробиці в Олександра Чернишук. Вінки з білих і червоних квітів та поминальні молитви. Дипломати і представники польської спільноти вшановують пам'ять загиблих у Смоленській авіакатастрофі. На місце, де 6 років тому впав президентський літак, прийшло кількадесят людей. Поминальні заходи й по всій Польщі. У Варшаві пройшли багатотисячні марші. Учасники несли державні стяги й портрети жертв катастрофи. До президентського палацу прибула численна делегація політиків. Серед них прем'єр-міністр країни і лідер партії «Право і справедливість», яку заснував Лех Качинський, та його брат Ярослав. Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання. Відтак рушили до Варшавського цвинтара. На могили поклали вінки й поставили лампадки. З огляду на нові обставини в катастрофі, офіційна Варшава створила ще одну урядову підкомісію. Причини падіння літака під Смоленськом з'ясовуватимуть знов. На думку міністра оборони Польщі Антонія Мацеревича, попередній уряд виявив байдужість до розслідування. Крім того, він не мав передавати матеріали в справі російській стороні. Це, за словами міністра, суперечило міжнародним угодам. Водночас Мацеревич звинувачує екс-прем'єра Дональда Туска. І каже, про підміну тіл жертв катастрофи було відомо ще 2010-го. Очільник польського оборонного відомства наголосив, через прогалини в слідстві ніхто з попередньої влади не був покараний. Туск забезпечив собі повний контроль не тільки над ходом розслідування, але й над кожним рішенням державних структур. Потім заявив, що несе повну відповідальність за все, що було в цій справі, що було зроблено. Однак звіт був сфальсифікований, а фальсифікація урядового звіту повинна мати наслідки. Польський борт номер 1, на якому були президент та перші особи держави, розбився 10 квітня 2010-го, заходячи на посадку в аеропорту під російським Смоленськом. Лайнер сідав у густому тумані. Усі 96 людей, які були на борту, загинули. Серед них польські очільники з дружиною, депутати, військові керівники, духовенство та екіпаж літака. Делегація летіла на пам'ятні заходи в Катині, де поховані розстріляні на початку Другої світової польські офіцери. Олександр Чернишук. Новини на Першому.